Честный продакшн. Не псуйте мені настрій, запію астра, ми настрій у битві. Мій витвору гонитві за титулом майстра прямо в битві. В праві обидві сторони, проте не медалі, медалі полюєм за тим. За тим, чого нам тут не дали, ще мета лише одна. Хтось де на дно п'ючи до дна, та тобі нам ще викусить. Що значить трима, ми війна з такими темпами, фінал не за горами. По ідеї, я не такий, як ви, бо я на сцені, поки ви під нею. Провів вечір в пошуках неми, щоб розкрити тему, коли темінь накриє місто, ти не викупиш, де ми? Пацани з рівного талу покажуть свою фішку. Ми стелимо добряче і пуху, щоб батл не ліжко. Займи тихим сапом, намутимо тригіп сава. Доки є сапорт зали, гудітимуть красава. І ми не самі, доки тягнутимуть паци лапи. Не проблема читанути те, що нацарапав. Я не такий, як ви. Церемонії.